Poranny program zaprasza firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych. Cześć moi przyjaciele! Co tam słychać? Mam nadzieję, że u was wszystko świetnie. Я хочу сказати, що ми зараз з вами переходимо до нової теми, що звучить польською мовою «убрання», а українською – це «одяг». Пам'ятаєте, в нас у попередній програмі були погодні явища, так, були пори року, ну і тому вже можемо з вами переходити до одягу. Тож зараз дізнаємося такі основні, скажімо так, елементи одягу, так, що ми вдягаємо, що ми взуваємо, і запишемо ці слова. Отже, давайте з вами запишемо перше слово. Це буде чапка. Чапка. Ви, мабуть, вже здогадалися, що це шапка. І так і є. Це не слово-обманка, не з списку фальшивих друзів-перекладача. Тому все в порядку. Тож давайте запишемо. Дивіться, чапка. Так? Чапка, шапка. Далі давайте з вами запишемо слово куртка. І це так само буде куртка. Ось, дивіться, просто як чуємо, так і пишемо. Куртка, бачите? Далі в нас слово спудниця. Спудниця. Можливо, воно вам щось пригадує. І якщо ви подумали, що це означає спідниця, то ви маєте рацію. Це спідниця. Давайте запишемо. Спудниця. Дивіться, бачите, через окрисковане пишеться спудниця. Так, наступне це в нас будуть споднє. Споднє, бачите, це вже таке не схоже слово на жодне українське, а споднє це в нас штани. Штани, брюки, давайте запишемо. Споднє. Бачите, які подібні слова, так? Спудниця – це в нас спідниця, а споднє – це штани. Далі, давайте запишемо таке цікаве слово «блюза». Блюза. Блюза. І ви знаєте, в нас, наприклад, є слово блузка, так? І якщо ми скажемо блуза, це буде, ну, все ж таки те ж саме, що і блузка, так? Але у польській мові трохи відрізняються ці моменти від української, тому що блуза це може бути як кофта. Знаєте, що поверх вдягаємо, якщо нам трохи холодно, так? Кофта. Це також може бути худі, це може бути як світшот. Такий, тобто такий легенький светер, можна так сказати. Це все в нас буде блуза. Далі, давайте з вами напишемо слово шорти. Шорти, ми вже здогадуємося, що це шорти. Дивіться, шорти, так? А от зараз в нас буде слово блузка. Блузка. І це вже означає блузка, і так само, як ми маємо на увазі в українській мові блузка. Звичайна блузка. Так, далі давайте з вами напишемо таке слово тенісувки. Тенісувки. Тут, звичайно ж, виникає питання, що це взагалі таке. Ми вже помітили, що у цьому слові корінь теніс, так, щось пов'язане з тенісом. То, може, це такі спеціальні, знаєте, як спортсмени вдягають собі там на руки, на ноги. Але ж ні, тенісувки – це звичайні кросівки.
але бачите, так вони мають на увазі, що в кросівках, тобто в тенісувках, так, більш займаються спортом. Добре. Так, давайте я гадаю, що ми можемо перейти з вами на другий стовпчик і запишемо. Тенісувки. Так, що це начебто тільки для тенісу, але ж ні, це взагалі там для спорту, так? Тенісувки, кросівки. Далі, давайте з вами запишемо козаки. Козаки – це сапоги. Козаки. Бачите, козаки. Яке гарне слово. Воно нам одразу ж пригадує якихось козаків, так? А козаки, власне, носили такі сапоги, так? В нас, пам'ятаєте, є такі козацькі спеціальні сапоги. Отож, можемо собі створити таку асоціацію з такими сапогами. Так, наступне слово це в нас буде светер. Светер. Ну і це, власне, светер. Дивіться, светер. Наступне слово в нас буде плащ. Плащ. Дивіться, скільки букв, так? Плащ. Ну і це звичайний плащ, як ми кажемо, плащ. Далі, давайте напишемо слово кошула. Кошуля. Бачите, теж воно так незвичайно звучить, тому що в українській мові в нас такого слова немає. Запишемо, і я розкажу, що це означає. Може, у вас вже з'явилися такі думки, що, бачите, якщо тут перші чотири букви в нас складають слово «кош», то це щось пов'язане з кошиком, з корзиною, але ні. Кошуля – це сорочка. Сорочка. Так, тепер ми з вами напишемо таке цікаве слово «подкошулек». Бачите, тут у нас кошуля, а зараз напишемо «подкошулек». Подкошулек – це майка. І взагалі-то, знаєте, дуже легко запам'ятати це слово, тому що, бачите, кошуля – це в нас сорочка, подкошулек – це майка, і, бачите, подкошулек. А взагалі-то, ви знаєте, що модно дуже носити майку під сорочкою, так? Ми вдягаємо влітку, наприклад, так? Вдягаємо майку і зверху ще сорочку. Ну і, власне, тому, бачите, подкошулек, якби, що це майка під сорочкою знаходиться. Ну і в нас залишається ще одне слово. Я спочатку напишу, я думаю, що ви його пізнаєте тільки з англійської мови. Дивіться, хто пізнав це слово з англійської? Думаю, хто вже вчив у школі, чи десь чув, може, не знаю, може, з якихось там відео, так, на YouTube чи в Інстаграмі, хто там цікавиться англійською. Тільки в англійській мові ми вимовляємо це слово t-shirt, так? Але у польській ми кажемо t-shirt, t-shirt, ось так. І взагалі-то T-shirt – це футболка, але ось ці слова, вони можуть бути взаємозамінні, тобто вони начебто синонімічні. Подкошулек – це може бути майка або футболка, а T-shirt – це може бути футболка або майка. Ось такі в нас, але взагалі-то, взагалі, подкошулек – це так більше все ж таки майка, а тішер – це все ж таки більше футболка. Тому що взагалі-то з англійської мови, якщо ми перекладемо так, то це в нас теж буде футболка. Так, ну що ж,
Тепер давайте перечитаємо весь цей одяг і взуття, що в нас є. Так, трохи повторимо. Чапка – шапка, куртка – куртка, спідниця – спідниця, сподні – штани, блуза – кофта, шорти – шорти, блузка – блузка, тенісувки – кросівки, козаки – сапоги, светр – светр, плащ – плащ, кошуля – сорочка, подкошулек – майка чи іноді футболка, а тішерт – футболка чи іноді майка. Ось такі в нас слова. А тепер «я це стираю». Ми зараз з вами виконаємо одну вправу. Так, ви вже бачите, за моєю спиною щось на дошці в нас нового з'явилося. Давайте прочитаємо спочатку завдання. Прошу допасовувач слова. Будь ласка, підберіть слова. Так, тобто, що підходить. Дивіться, в нас є 4 стовпчика на дошці. На głowę, тобто на голову. На górę, наверх. На ду, на низ. І на ноги, на ноги. І зараз ми з вами ті слова, що ми щойно описали на дошці, так, весь цей одяг, маємо дібрати до правильного стовпчика. Тобто зараз я ще раз буду зачитувати ці слова, і ми зараз з вами будемо вирішувати, де, до якого стовпчика воно має нам піти. І там будемо записувати. Тож перше слово в нас було «чапка». Так, пам'ятаєте, чапка – це шапка. І який стовпчик нам підходить? Мабуть, перший, так? Тому що шапку ми вдіваємо на голову, так? Тому підійде стовпчик на głowę, так? Тобто тут ми з вами запишемо чапка. Так, що в нас було далі? Наступне слово було куртка. Куртка, так? Так, що ж нам з курткою робити? Де ми її дінемо з вами, скажіть? Вірогідно, за все, що на górę, так? Тому що куртку ми з вами вдягаємо наверх, так? Сюди. Тобто тут ми з вами напишемо куртка. Так, це вже є. Йдемо далі. Далі в нас з вами слово спідниця. Пам'ятаєте, спідниця – це спідниця. І тому нам підходить стовпчик наду, так? Тому що сюди, на низ, вдягаємо спідницю. Спідниця. Так, дивіться, три слова вже є. Йдемо далі. Наступне слово – блуза. Блуза, пам'ятаєте, це, якщо так узагальнено, це кофта, так? Тож, звичайно, що блуза має нам піти до цього стовпчика, так? Тому що наверх її вдягаємо. Блуза. Далі в нас були шорти. Шорти нам підуть де? Ось до цього стовпчика, так, на низ вдягаємо. Шорти. Так, тобто блузка, так само як і блуза, піде нам у ось цей стовпчик, так? Давайте запишемо. Блузка. Блузка. Так, далі в нас були тенісувки. Тенісувки – це, пам'ятаєте, в нас кросівки. Тож, де маємо вписати? До якого стовпчика? Звісно, що до ось цього останнього, на ноги, так? Бо ми взуваємо, взагалі-то це взуття, так? Тому маємо сюди вписати тенісувки. Наступне слово –
Козаки. Козаки, давайте пригадаємо, це в нас сапоги, тому знову ж таки там, де кросівки в нас, тут маємо вписати. Козаки. Так, далі наступне слово – светер. Тобто светер. І де він має бути вписаний? Звичайно ж, у цьому стовпчику, так? Светер. Так, що в нас там було наступне? Плащ. Плащ. Теж має піти до цього стовпчика, так? Плащ. Так. Далі в нас йде кошуля, тобто сорочка. Тобто знову вона нам піде до цього стовпчика. Кошуля. Так, і вже в нас залишаються два слова. Подкошулек, тобто майка чи футболка. Це в нас знову ж таки піде сюди. Так, ну і тішерт теж нам має піти сюди. Тішерт. Ну що ж, от ми і завершили нашу вправу. Ось така в нас вийшла табличка. Бачите, найбільше всього, найбільш слів у нас виходить у цьому стовпчику, наверх, так? Те, що вдягаємо наверх. А найменше це в нас на голову вийшло, так? Одна шапка. Добре, і тепер я б хотіла звільнити місце для ще деякої нової інформації. Так як ми з вами вже знаємо такий базовий одяг і взуття на польській мові, вже можемо з вами переходити до дієслова «носити». А польською мовою це звучить «nosić». Тож давайте запишемо дієвідміну. Початкова форма, тобто інфінітив «nosić», дивіться, ось так пишеться «nosić». І тепер пишемо відміну. Я ношу. Я ношу. Ти носиш. Дивіться, ти носиш. Он, она, оно. Ноші. Ноші. Далі ми носимо. Ми носимо. Ви носите. Ви носите, і залишається «они», «оне», «ношо». Так, і хто розумний вже помітив у цій дієвідміні рамочну конструкцію? Бачите, в нас форма початкова ось така, через «си», «носіч», і це м'який «щ», так, м'який. Але дивіться, «я ноше» і «оні, оне, ношо». Ви бачите, тут в нас з'являється тверда «ш», такий твердий звук. «Ноше», «ношо», так? А все, що всередині, поміж ними – знову повертається до цього м'якого «щ», так? Тобто «носиш», «носі», «носими» і «носіче». Тож давайте тепер перечитаємо цілу дієвідміну. Я ноше, ти носиш, он носі, она носі, оно носі, ми носими, ви носіче, они ношо, оне
Ношą. Бачите, це дієслово нам дуже знадобиться, якщо ми будемо говорити, що ми носимо, чи взагалі, чи в якусь там спеціальну погоду, так, чи в якусь пору року. Дуже таке корисне. Ну і тепер хотіла би сказати, що так само, як в українській мові, з цим дієсловом ми використовуємо знахідний відмінок. Тобто ми кажемо «носити що». Так, наприклад, в українській мові ми скажемо носити куртку, носити плащ, носити кросівки і так далі. Так? І у польській мові теж з цим дієсловом в нас бєрнік, так? Бєрнік, тобто знахідний відмінок. І, наприклад, що можемо з вами записати? Ноше плащ. Давайте ось такий приклад запишемо. Ноше плащ. Так, це ношу плащ. Ноше куртке. Куртке, тобто куртку, це було б в українській мові. Блузе. Бачите, блузе. А в нас би це було кофту. Так? Бачите, в нас у жіночому закінчення «у», а тут таке «е» з хвостиком. Ноше плащ, куртке, блузе і так далі. Ну що ж, я думаю, що ми на сьогодні дуже добре попрацювали і вже можемо переходити до нових пригод Яви та Павлуші. Тоді у попередній програмі ми закінчили на такому реченні. Ми з Явою гепнулися на землю і, мов зайці, на вкарачках дременули вглиб кукурудзи. Шорстке кукурудзяне листя зрадницьке шурхотіло навколо. І не збагнеш, чи то від вітру воно шурхотить, чи то хтось іде. Здавалося, Книж і Бурмило вже буквально над головою. От-от наступлять і розчавлять тебе, як жука Кузьку. Відчуваючи в животі противне ой-ой-ой, я біг на вкарачках все далі й далі. І коли вже геть чисто пообдирав коліна, спинився і припав, хекаючи до землі. Більше не можу, хай наступають. Але ніхто на мене не наступав. Я полежав трохи, прислухаючись. Шу-шу-шу, шу-шу. Весь час не перестаючи шурхотить кукурудза. І не чути в тому шурхотінні ані Книша, ані Бурмила, ані мого друга Яви. А щоб побачити, й думать годі. Далі свого носа нічого не бачу. Суцільне плетиво з кукурудзяного листя. Ох, і густа ж кукурудза, густіша за всякі джунглі. Полежав я ще трохи, вуха нашорошивши. Нічого. Нічогісінько. Де ж це Ява? Ми ж ніби поряд рачки бігли. «Яво!» – кричу я нарешті пошепки. Ані шеберхне. «Яво!» – кричу я трохи голосніше. Ніякої відповіді. Кинувся я в один бік, в другий. «Яво!» – кричу я в голос. «Чорт його бери! Книша й Бурмила ми все одно вже прогавили. Це факт. Вони вже гай-гай, уже, мабуть, у плавнях». «Яво!» – кричу я на повну губу. «Яво! Агов! Де ти?» «Цить!» – чую нарешті десь далеченько сповнений таємничості Явин голос. «Тихше!» «Та що тихше?» – кричу я. «Їх уже давно нема! А я нічого не бачу! Така гущина! Не знаю, в який бік іти!» «Повзи сюди!» – Ява трохи помовчав, тоді гукає. «Повзи ти сюди!» – порачкував я на Явин голос. «Рачкував, нема Яви!» Тож, як гадаєте, чи знайдуть вони один одного в цій кукурудзі? Це ми дізнаємося вже дуже скоро у наступній серії. Поздрав'ям сердечні! До відзення! Програм запросила фірма «Екстрал Алюмініум», продуцент профілій алюмінійових.